Знову податкові шахраї атакують херсонців, які все частіше потрапляють на їх гачок, адже кожного разу ті вдаються до нових методів. Голова ДПС Херсонщини звернувся до жителів Херсона та області. Знаємо звідки, знаємо, яка виправна колонія, на жаль, це окупована територія в Луганській області. Як працюють люди? Декілька видів таких введення в оману бізнесу, інших категорій. Ми встановлювали в цьому році телефонні дзвінки, які просять керівника або бухгалтера підприємства зателефонувати за визначеним номером. Як правило, на цей номер роблять аватарку чи керівника місцевої інспекції, у нас начальника ЦОПу в районі. Навіть останнім часом дійшло вже, поставили і мою аватарку. Люди думають, що спілкуються безпосередньо з, не знаючи особисто, мають на увазі, що спілкуються з керівником відповідного органу. В районах тематика позичити гроші на день-два, якісь там нагальні питання, основна версія – приїжджає перевірка. Потрібні гроші для зустрічі перевірки, закінчується, перерахуйте, будь ласка, на картковий рахунок. В ситуації, яка останнім часом активно, буквально минулу неділю і цього тижня обзвонюються керівники і бухгалтери підприємств, легенда така, що в Києві ДФС, ще ДФС, не в ДПС, складено список підприємств, який повинен бути перевірений. Для того, щоб підприємство виключити з цього списку, потрібно, пропонують внести суму коштів. Різні суми фігурують. Однозначно кажу, якщо такі пропозиції надходять, треба телефонувати в правоохоронні органи, робити відповідні заяви. Ну, як мінімум, на них не реагувати. Люди дуже гарні психологи, винаходять різні способи запевнення, спілкування, десь погрози. Мені скидували декілька таких записів розмов з цими шахраями. Ну, там є і наполегливість, і термінове вирішення. У всіх випадках прохання перерахувати на картковий рахунок. Хочу особливо підкреслити, фахівці податкової служби жодних питань, не пов'язаних зі сплатою податків, не задають ні по телефону, ні в будь-який інший спосіб. Отримавши такі пропозиції, я закликаю одразу інформувати правоохоронні органи.